театру музика голосами сучасників. У стінах Львівської філармонії пролунали ноти другого міжнародного ретро-фестивалю. Цьогорічний захід присвятили до сторіччя Степана Гуменіловича, музиканта та старшини першої дивізії Української національної армії. Чарівні голоси хорів та виконавців супроводжували бальні танці. В якості сюрпризу до Львова на фестиваль завітав гість з Італії, який виконав пісню українською. Вже вдруге місто Лева занурюється у ретро-мелодії. Другий міжнародний фестиваль української ретро-музики імені Богдана Весоловського цього разу завітав до Львівської філармонії. Мрійливу ніч присвятили сторіччю видатного композитора Степана Гуменіловича. Степан Гуменілович прийшов на цю землю, щоб виконати місію найвищу для українця – служити Україні, служити українській ідеї і служити українській пісні. Концерт «Мрійлива ніч» є першим етапом фестивалю. Другою частиною дійства стане конкурс молодих виконавців, який проведуть у Полтаві наприкінці серпня. Його засновники хочуть, аби він був зосереджений не лише на Галичині, а набув всеукраїнського значення. Власне, цей перший етап цього фестивалю проходить у Львові концертом «Мрійлива ніч». Чому «Мрійлива ніч»? Тому що мрійливий вечір сьогоднішній перетече точно в «Мрійливу ніч», де всі будуть танцювати у ритмах танго до самого ранку. Неочікуваним сюрпризом для слухачів став гість з Італії, який хоч українською не володіє, однак проспівав пісню «Солов'їною». Так, я, на жаль, не розумію жодного українського слова, але я зламав свій язик, аби заспівати сьогодні пісню «Останнє танго» рідною мовою Степана Гуменіловича. Композицію я буду виконувати у своїй інтерпретації, але дотримуючись оригіналу. Композитори. Ще однією приємною несподіванкою стала оригінальна платівка композитора, мелодії якої залунали під танцювальний супровід. За словами засновника фестивалю, ретро-музика охоплює естрадні твори, написані у ритмах танго, вальсу, фокстроту, румби – танцювальних ритмів, які були популярними в Європі 30-х роках. Сьогодні нам випала також, як і всім львів'янам, чудова нагода відкривати ще одну сторінку ретро-музики. Це величезний пласт культури. Сьогодні не секрет, що ретро повертається в моду у світі. І цей концерт як найкраще представляє сучасні тенденції у світовому мистецтві. Марися Амбросєва, Віталій Ільчишин. Правда тут.